На юних учасників чекало два завдання – домашнє, тема якого – безпечний спосіб життя, дорога у щасливе майбуття, та плакат соціальної реклами. Діти готували їх напередодні. Роботу команди Очаківської ЗОШ номер 1 «Оптимус» члени журі оцінили найвищими балами. Далі дюпівці представили творчі номери. Через танці та пісні школярі розкрили тематику профілактики пожеж, надзвичайних подій та ситуацій, популяризуючи при цьому професію пожежного рятувальника. Журі оцінило змістовність та оригінальність розкриття теми, творчий задум та театральну майстерність. Перемогу виборола команда «Дюб Блискавка» Вітовського району. Другу сходинку посіли учасники з Нової Одещини – команда «Флешка». Третє місце розділили між собою команда «Прометей» Миколаївського району та «Оптимус» з міста Очаків. За жагу до перемоги грамоти отримала команда «Бійці Вогняного фронту» з Очаківського району.